роботи у прямому ефірі триває. Прямо зараз будемо говорити про домашнє насильство і гендерну рівність. Заступник міністра з питань соціальної політики і праці України Наталка Федорович. Вітаємо вас у студії. Доброго дня. Доброго. Давайте почнемо з найголовнішого. З наших дітей. Домашнє насильство, воно є, не треба це приховувати, про це треба говорити. І давайте трошки поговоримо про статистику. Яка вона по Україні? Можливо, якісь регіони є лідерами цього питання? Що є? Дуже правильні запитання. Насправді, якщо говорити про статистику і про обсяги, то вона є величезна, але вона є абсолютно не відображає реального стану справ. Отже, з 2013 по 2017 рік ми маємо в різний період між 150 а 100 тисяч звернень в рік до органів соціального захисту по всій Україні від людей, які постраждали від домашнього насильства. Діти звертаються, так? Ні, це я кажу про усіх громадян. З них 90% – це жінки і близько 1,5% – це діти, це звернення від дітей. А якщо говорити про дитину в проблемі, то однією з новел цього закону, який був прийнятий 7 грудня, проголосований Верховною Радою 7 грудня минулого року, підписаний президентом 7 січня цього року, однією з новел є те, що дитина, яка переживає насильство, яка є свідком насильства, також трактується як жертва насильства. Чому? Так. Стандарт Ради Європи, Стамбульської конвенції, Ланцеротської конвенції. Стамбульська конвенція – це конвенція по протидії насильству стосовно жінок. Ланцеротська – це конвенція, яка робить особливий акцент на насильство стосовно сексуальному насильству стосовно дітей. І, до речі, щойно ми відкривали в Одесі таку модель соціальної послуги для дітей, які стали жертвами сексуального насильства. Я називаю модель близькою до моделі Барнахаус. Це модель опитування дитини. Це не тільки кімната, це приміщення, це центр, де проводиться опитування дітей, які постраждали від сексуального насильства, але надаються усі послуги необхідні. Чому опитування в спеціальній кімнаті? Тому що дитина, яка пережила сексуальне насильство, не повинна переживати повторну травматизацію під час чергового допиту з приводу того, що сталося. Так от, повертаючись до насильства стосовно дітей, домашнього насильства. Ми провели в кінці 14-го, на початку 15-го років опитування громадської думки стосовно дітей, про насильство стосовно дітей. І воно показало, що дитина, яка є жертвою насильства або яка була свідком насильства, в дорослому віці дуже часто моделює поведінку або кривдника, або жертви. І це дуже погано, бо вона не виходить з того замкненого кола. Тому одним з гасел під час нашої щорічної інформаційної кампанії «16 днів проти насильства», яка стартувала минулого тижня, це гасло «Розірви коло насильства». Про це треба говорити, це величезна проблема. І ті цифри, які я назвала, 100-150 тисяч, це лише приблизно 20% від реальної чисельності. Соціально-економічним становищем країни такий стан речей пов'язаний якось? Ну, наприклад, якщо порівнювати з іншими розвиненими країнами? Ні, абсолютно. Інше наше дослідження, яке ми провели цього року, говорить про те, що стереотипи з приводу того, що насильство в сім'ї, домашнє насильство, характерне для сімей багатших чи бідніших, з вищою освітою чи з нижчою, в селі чи в місті, воно не відповідає дійсності. Це стереотипи, які треба долати. Тобто насильство розповсюджене серед різних сімей. І, до речі, назву вам один з прикладів, який мав би бути модельним для України. На початку травня цього року в Нью-Йорку 4 дружини генерального прокурора міста Нью-Йорк заявили одночасно про те, що по відношенню до них їхній чоловік, тоді, коли він був чоловіком їхнім, чинив домашнє насильство. Цього ж дня він подав відставку. Чому я про це кажу? Бо це приклад... не політика була? Ні, це не політика була. Я кажу про те, як суспільство в розвинених країнах реагує на цю проблему. Воно його не сприймає. Тому одним із завдань наших є несприйняття насильства як такого, неприйнятність його. Сьогодні я також спілкувалася з керівниками Одещини, з керівниками районів. І вони говорять про те, що серйозною проблемою є те, що депутати на місцях районних рад не голосують за виділення коштів на цю проблему, бо вони вважають, що бити дружину – це в порядку речей. Це не в порядку речей. Або проблема не є такою конкретною проблемою. Немає нормальної статистики щодо насилля у родинах. Ця статистика, яку назвала, вона є? Вона є, ця статистика. Це статистика звернень, але для того, щоб ми мали повнішу статистику, закон, який був прийнятий, передбачає створення загальнодержавного реєстру випадків домашнього насильства. Це буде реєстр, до якого будуть мати доступ працівники різних структур соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, поліції, органів юстиції, звичайно, зі збереженням персональних даних. Це дуже важливо. Але завдання ключове цього реєстру – це всеохопне реагування. Щоб не було такого, що
Шкільний психолог виявив дитину, яка страждає від домашнього насильства. І проходить якийсь там час, поки він напише листа, це лист дійде в Службу справ дітей, в Центр соціальних служб, так. Тоді відбудеться візит в сім'ю. Отже, внесення інформації в цей реєстр – це можливість негайного реагування. Працівник поліції, який бачить такий запис, повинен тут же включити своє патрулювання, не лише візити там канатною чи якоюсь іншою центральною вулицею міста Одеси, а, звичайно, заїхати в цю сім'ю, поспілкуватися з цією родиною, з тим батьком, що у вас сьогодні, а яка ситуація і так далі. Тобто дати зрозуміти, що під пильним оком перебувають ті сім'ї, в яких чиниться насильство, і влада знає, як реагувати. Готова реагувати, найважливіше реагує. Саме про реакцію влади, яка вона повинна бути, яка буде і як вона буде працювати, ну скажімо, в ситуації, коли, як ви кажете, деякі депутати вважають, що насильство – це нормально. Знаєте, важливо, що депутати Верховної Ради вважають, що це ненормально, так. І тому всі вони є депутати усіх фракцій політичних, незалежно від там ліві, праві, центральні, ще якісь там, незалежно. Усі вони проголосували за цей закон. Усі депутати Верховної Ради сказали, ми вважаємо, що це ганебне явище, з ним треба боротися, ми готові, ми проголосували. І це важливо, і це мають зрозуміти депутати обласного, місцевого рівня також. І вони мають реагувати своїми рішеннями з приводу виділення ресурсів під виконання закону. Закон їх це зобов'язує. Тепер ще одна річ з приводу реагування влади. 22 серпня цього року було прийняті урядом три постанови. 658 постанова про механізм міжвідомчої взаємодії. Ця постанова говорить про те, що в кожній громаді, чи це РДА, чи це ОТГ, чи це місто, повинен бути визначений головою громади, районної державної адміністрації, меру міста, профільний заступник, який нестиме персональну відповідальність, і постановою передбачена персональна відповідальність цих посадових осіб за створення системи реагування, виявлення і реагування фактів домашнього насильства. І сільський, селищний староста, голова і староста теж несуть персональну відповідальність за те, щоб вони не мовчали, за те, щоб ті факти виявлялися і була відповідна реакція. Бо, відверто кажучи, ну давайте будемо говорити відверто, шановні мешканці Одещини. Адже в кожній громаді всі про все знають. Важливо, щоб ми не мовчали, не були байдужими. Я наведу приклад такої небайдужості, яка допомогла врятувати дитину. На вулиці лежить чоловік. Підійшли до нього перехожі. Виявилося, що людина в стані наркотичного сп'яніння. Викликали поліцію. Поліція не просто відвезла відповідну установу, а заїхала додому. В домі виявився цілий гадюшник, де ще цілий ряд таких людей, які вживали наркотики. Але найважливіше, що в домі виявилася дитина 5-річна, яка лежала хвора, напівголодна, і цій дитині надали допомогу. Небайдужість звичайних людей, професійне виконання своїх обов'язків працівниками поліції в даному випадку врятувало дитину від такого стану, в якому вона перебувала занедбаному. Ну, це такий випадок окремий. Щодо випадків, коли, наприклад, люди живуть в одному домі і знають один про одного все. І як це відбувається, коли, ну, скажімо, сусіди зателефонували до поліції і сказали про те, що ну, ми бачимо там елементи насилля у сусідів, зверніть на це увагу. А потім це яким чином буде сприйматися? Чому ти лізеш до моєї сім'ї, ми самі всьому розберемось? Ну, це ж така формула в нас працює. Не лізь до моєї хати, це мої стосунки. Насправді така формула в нас працює. І для того, щоб така формула не працювала, ми говоримо з громадянами про те, що про це не треба мовчати. І я вдячна, що ми сьогодні говоримо це у вас, у вашій прекрасній студії. І громадяни мають зрозуміти, що вони не можуть мовчати, і це не є приватна справа цієї родини. Бо завтра ця людина, яка зазнає систематичного насильства, це працівник некомпетентний. І це працівник, який з нестабільним психоемоційним станом в лікарні, в школі, на залізниці, веде літак і так далі. Тобто це громадяни, які працюватимуть неефективно. Тому що в них першим ділом це проблема, яка відбувається в найближчому їхньому оточенні. Проблема, яку треба вирішити, на яку треба відреагувати. І, до речі, закон говорить про те, що якщо, наприклад, дорослим послуги надаються за їхнім зверненням, за їхньою згодою, то ті особи, такі як діти, чи ті особи, які визнані недієздатними, їм надається допомога незалежно від їхнього звернення, незалежно від їхнього бажання. Влада реагує безапеляційно, надаючи допомогу тим, які є, так би мовити, не є дорослими і не є дієздатними.
Згідно із статистикою, яку ви озвучили, 90% жінок страждають від насильства. Знову таки, ну ми розуміємо, що ця проблема існує дуже давно і не тільки в Україні існує. Розуміємо, що жінки один на один з цією проблемою. І я не розумію механізми, за яким от реально жінці можна допомогти. Отже, механізм перший. Це зараз ми створюємо при органах соціального захисту, створюємо при центрах соціальних служб, створюємо такі центри консультативні, де людина може прийти і проконсультуватися. Щодо чого? Щодо усього спектру допомоги, які вона може отримати у випадку насильства. Якщо ми говоримо про правову допомогу, то вже сьогодні по всій Україні створені діють центри безоплатної правової допомоги. Шановні громадяни, я хочу сказати про те, що ви маєте право в тих центрах отримати не лише первинну, тобто консультацію, а й вторинну правову допомогу. І проходить зараз навчання по всій Україні адвокатів, як вони мають реагувати в випадках звернень домашнього насильства. І вони ведуть повний супровід, не лише консультуючи, а й надаючи допомогу під час судового процесу, якщо ви звернулися з судовим позовом. Крім того, закон передбачає, що поліцейський під час виїзду має право виписати так званий терміновий заборонний припис, яким заборонити впродовж 10 днів спілкуватися кривднику з жертвою. І це діє. Ми вже маємо багато фактів, коли такий терміновий заборонний припис виписується. Закон також передбачає право людини звернутися в суд і з проханням про заборону спілкуватися близько піврічного терміну. Ви ж розумієте, що там певні майнові проблеми, вони не вирішуються. Якщо, наприклад, жінка має там спільну площу житлову з людиною, яка її кривдить, то ну держава не може допомогти жінці, ну да, там піти куди, що робити далі, і таке інше. Звичайно, це серйозна проблема. Тому однією з послуг, яка передбачена відповідно до закону, це послуга притулку. Ми зараз створюємо притулки реальні, де жінки. Ми зараз створюємо по всій Україні притулки, і я хочу вони сказати, існують вже. Вони існують. І я хочу сказати про те, що я вірю, що ще в грудні цього року ми відкриємо такий притулок в Одесі, і мешканці Одещини теж матимуть можливість користатися такою послугою. Після звернення, можливо, є якась статистика для того, щоб зрозуміти, як це працює, і результат цих заходів. Давайте уявимо, що жінка звернулась до якоїсь служби державної стосовно насильства у сім'ї. Яка ситуація потім сім'ї контролює державна служба? Яким чином вони залишаються цілісні ці сім'ї? Чи вони розпадається. Чи в них виникають якісь ці судові питання стосовно майна? Чи коли все ж таки жінка повертається до свого чоловіка, якщо це з чоловіком відбувалося, то нормально в них все після цього? Ми маємо зрозуміти, що держава не може, влада не може вирішити проблеми замість людини. Так. Людина має самостійно прийняти рішення про те, яким чином вона буде розв'язувати ту проблемну ситуацію, яка виникла в неї в сім'ї в зв'язку з вчиненням насильства по відношенню до неї. І не може вирішити ні поліція, ні соціальний захист. Ми надаємо допомогу, ми консультуємо, які кроки треба вчинити, ми супроводжуємо, ми пропонуємо послугу притулку. Так, ми не маємо ще притулків в усіх областях, але вони створюються, будуть створені найближчим часом в усіх областях. І цей притулок, ця послуга дає можливість до піврічного терміну, в принципі, до трьох, а навіть в окремих випадках до піврічного терміну цю послугу притулку надати, але це не є гуртожиток. Це є притулок для того, щоб впродовж тих, відверто кажучи, от наша модель відпрацьована ряд ситуацій по Харкову, по Вінницькій області, по Кривому Рогу, де вже є створені відкриті такі притулки, показує, що 2 місяці достатньо для того, щоб жінка прийняла для себе рішення, вчинила необхідні дії по вирішенню ситуації. Ми надаємо так само, будемо проводити відповідні програми для кривдників з тими громадянами, які чинять насильство. Це для них є шанс змінити свою поведінку, зрозуміти, чому з ними відбувається така поведінка, чому вони так чинять, і допомогти їм вийти з того стану. Якщо вони не реагуватимуть, звичайно, що вони нестимуть відповідальність. Але ніхто замість жінки не напише заяву про притягнення чоловіка до відповідальності. І ніхто її не змусить цю заяву тримати, не забрати назад. Тому ми маємо розуміти, що радянська влада в минулому, коли за нас вирішували, ми маємо вирішувати свою долю самостійно. Держава створює систему, яка дозволяє реагувати і дозволяє бути захищеною. Приклад. Притулок Вінницької області.
відкритий нами на початку червня. Місяць тому, субота, близько 23-ї години, троє громадян в масках з пістолетами вриваються в притулок, б'ють жінку, одну з тих, яка в притулку, вона потрапляє в реанімацію. Наступного ж дня поліція знаходить одного з тих трьох, до трьох днів знаходить трьох, протягом тижня заарештовує того, хто був замовником. Ми відслідковуємо, я особисто відслідковую такі ситуації і хочу сказати громадянам... Жінка жива? Жінка жива, вона була в реанімації, нам вдалося надати їй відповідну допомогу і вона в достатньо прийнятному стані, наскільки він може бути прийнятний після такої ситуації. Але я хочу сказати, що ми не просто зробили ті кроки, а й ми також подивилися, що тому передувало. Тому передувало 5 разів звернення в поліцію міста Умані. І зараз ми будемо з'ясовувати, чому реагування поліції в конкретному місці не було достатнім на ті факти звернення жінки. І я вас запевняю, що ті, хто реагував невідповідним чином, будуть нести за це відповідальність. Ми відслідковуємо, звичайно, я не можу, чи голова національної поліції, чи генеральний прокурор, який взяв цю ситуацію на контроль особисто, ми не можемо відслідковувати кожну таку ситуацію, але я буду їх відслідковувати на початку і показувати всім чиновникам і громадянам. Шановні, з нашої сторони буде достатнє реагування для того, щоб ви зрозуміли, що безкарності не буде, без відповідальності бути не може. Реагування має бути фахове, компетентне і відповідне, і негайне. В цих питаннях на державу можна розраховувати. Дякую. Я сподіваюся, що впродовж наступних кількох років нам вдасться створити відповідну систему, яка передбачена законом. Дякую. Наталія Федорович, заступник міністра з питань соціальної політики України, була у нас в студії. Далі випуск новин, з яким вас ознайомить Алла Єсіна. Після новин авторський проєкт «Не слово про політику». 18:10. Повертаємося в студію.